У Хмельницькій школі боксу «Авангард» до відкритого чемпіонату області готуються два десятки спортсменів. Заслужений тренер України Анатолій Чумаков показує вихованцям техніку виконання подвійного кроку. За його словами, це один із головних прийомів у боксі. Движення ног – це є атака, движення ног – це є защита. Якщо ми атакуємо противника, йдемо вперед, ми повинні рухатися. Якщо ми захищаємося від удару противника, ми повинні захищатися движением назад або движением в сторону. Тому движення ног, як би двойний шаг, є дуже важливим таким прийомом в боксі. У приклад молодшим спортсменам Анатолій Чумаков наводить техніку п'ятиразового призера чемпіонатів Європи важковаговика В'ячеслава Гаврилюка. Боксом він займається 8-й рік і каже, ще є чому вчитися. Дуже важкий шлях пройшов, дуже багато було змагань, дуже багато інтенсивних тренувань. Все вилилось в техніку, все вилилось в майстерність. Є ще дуже багато є прогалин, є що заповнювати, є що треба ще підівчити. Молодший учасник відкритого чемпіонату області Іван Ліпінський боксом займається 7 місяців і розраховує на медаль. Буду виступати добре і тренуюся добре. Дуже добре. Лише на перемогу команду налаштовують тренери. Впевнені, якщо спортсмени застосують все, чому навчилися в залі, будуть з медалями. Такі тренування вони і дають психологічну підготовку. Ти коли знаєш, що ти займаєшся дуже багато, більше, ніж всі, вони і дають тобі психічну собі впевненість, і ти виходиш на ринг і доказуєш вже свою впевненість. Відкритий чемпіонат області з боксу в Хмельницькому буде завершальним в цьому році. Він, за словами тренерів, покаже, наскільки готові спортсмени до нового сезону. Через отакі от маленькі соревновання, ми вважаємо, що чемпіонат області соревновання маленькі, по сравнению з чемпіонатами Європи і світу. Ну от тут от наші діти вступають в боротьбу, вступають в ту життя спортивну, де потрібно побіждати. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.